Ми знаходимося на ринку Виноградівської рисової спілки, який колись був колгоспним ринком, потім був переданий у власність районної спілки споживчих товариств, де за останні роки було вкладено багато коштів, багато ресурсів, щоб він працював. Є всі відповідні умови, є тверде покриття, сухий ринок, де всі під'їзди до ринку, всі умови для торгівлі створені. Так склалося, що і в нас зараз навколо нашого ринку створився стихійний ринок. Це вздовж залізнодорожної колії, яка тут є, і на околишніх територіях, по вулицях тюльпанів, деколи, коли не вміщаються люди, стають, і аж до контейнерної станції, і аж до млина. Якщо зараз підемо на територію залізної дороги, на залізній дорозі буде забита вся на 90% у четвер, а у неділю заповнена на 100% та вся територія, і не лише та, а вже і вулиця Борканюка, прилеглі вулиці заповняються, і люди стають, торгують, тому що там ніхто не збирає плату, там стихійний ринок получився. Звертаємося в санепідемстанцію, кажу, слухайте, може ви повпливаєте, люди торгують із землі, може бути якесь отруєння чи ще щось. У нас зараз перевірки заборонені, і то не наша компетенція, то компетенція міліції, тому що то лише вони мають право штрафувати. Звернуємося до міліції, до Ребрія. І звертаємося і до попередніх начальників міліції, і до попередніх прокурорів, що наведіть порядок, все-таки там іде порушення і торгівлі, і санепідеміологічного стану. Прийшли, десь рейди провели, однак ніякого результату вони не дали. Якщо буде така продовжувати далі тенденція, значить, звісно, всі перейдуть туди, і прийдеться закрити ринок, і хай йдуть уже всі тоді туди торгувати. Ну, а що ми зробимо? Хто туди буде йти? А чому? Там же ж умови є. А? Там умови, там криша. Ну, все равно, ніхто, люди привикли вже тут і все, ніхто не ходить. Ізвиняюсь. Просто тому, що привикли, так? Да? Звісно, люди тут привикли. Нас привикли здесь. Я 30 лет уже здесь торгую. Я лично. И что я тут не было строено. Когда уже я начал? Я начал там внутри. И кончал где зонтики. И разве знаете? Так. Я сейчас был там, три базары. Никто ко мне не пришел. А вы один пришли, вы все зашли. Я зашел, ну а что? Никто не зашел. Так что извините, я вышел оттуда, потому что меня здесь знают, что я здесь тоже нужно. И милиция знает, и все на свете. Ну раз идут все, то все пусть идет. Мною було неоднократні звернення до керівництва і райдержадміністрації, і райвідділу нашого керівництва. Були проведені сумісні рейди, які успіху не дали. Що робити там? Жаль, що вони були, коли були сумісні рейди. Ви б почули і побачили той народ, як збунтувався на міліцію. То треба було побачити, засняти, показати. Що то були? Тут на міліцію нападали, чуть ли їх. Це ті, що торгують на рельсах? Так. Люди звідти не хочуть йти. Краще торгувати тут, в грязі, в болоті, але безкоштовно, чим у ті пару копійок заплатити там. Збір коштів якийсь проводиться тут чи ні? Якщо є там якісь шахраї, то я не думаю, що навіть є там тепер хтось.
Раніше ще були, вони там щось згрупувалися, скидувалися, прибирали територію. На жаль, зараз і того не проводять. І ніхто не прибирає після? Вже більше року ніхто не прибирає там. І прибирання силами працівників станції.